сьогодні завітали на допомогу полтавчани. Дали заявку на ОВА, і через два дні бригада приїхала. Хлопці дуже працьовиті, дуже відповідально ставляться до того, щоб допомогти в такій важкій хвилині. Хлопці допомагають, дуже гарна бригада, дякуємо вам за все. Спасибо, що ви є у нас. Дуже хороші хлопці, мені все допомагають. Я дуже вдячна. Велике вам спасибо. Дякую дуже. Дуже дякую. Я одинока, 81 год мені. Я нема нікого. Люди приїхали і роблять. Я им дуже благодарна. Спасибо большое. Ребята работают, помогают мне, бо я не в состоянии сама одна. 70 год уже, силы нету, здоровья нету. Большое спасибо. Приїхали хлопці, почистили мене, дуже багато винесли меблі. Я дякую їм за роботу. Моя хата розбита 2 рази і затоплена 3 раз. То я думаю, що я вже не зможу тут знаходитися. Вона не придатна для життя. Ну, а хочеться ще тут побути. Оце я тут родилася. Дуже велика подяка.